Южниці вшановують подвиг одразу декількох поколінь захисників української держави. Це ті понад 8 мільйонів українців, кого скосила Друга світова війна, та сучасні полеглі оборонці нашої землі. В пам'ять про наших земляків, які загинули в боях російсько-української війни, 8 травня відкрито нові конструкції на Еспланаді пам'яті. До церемонії долучились небайдужі мешканці та рідні полеглих воїнів. Він завжди читав, якщо не ми, то хто? Да, він пішов сам добровольцем. Втік, можна сказати. Тому що завжди читав, що країну треба захищати. Він був кінологом. Він працював потім в школі. Звичайною людиною. Звичайна професія. Звичайне мирне життя. Звичайні виховання дітей. І все тому проче, все. А коли почалася повномасштабка, да. Мам. Він ізначально казав, що як тільки ми виїдемо з окупації, він піде на фронт. Мам. Так і сталося. І пішов одразу на нуль. Там вже на Херсонщині, так? Ні, його він на Донецькому направлінні був, на Авдіївці спочатку. Він одразу пішов на Авдіївське направління, на Донецьку область. Там же й загинув. Учасники мітингу поклали квіти одразу до двох пам'ятних місць – стела захисникам вітчизни та еспланада пам'яті. Ми прийшли, він сказав, що в тероборону, вони спочатку в тероборону записалися. А потім вже там переходили, приїхали. Якраз вони повинні були їхати після 22-го за границю на збори, ну, везти паралімпійців. І от тоді він вже не поїхав, а залишився. Сказав, я не буду, треба йти, значить, треба йти. І пішов, тому що він знав, да, що він, скажіть, майстер спорту по стрільбі. Він знав, що як, він повинен там бути, мабуть, так. Ну, як-то ми на цю тему не це. Він сказав, він зробив. З нагоди пам'ятної дати колективи Палацу культури підготували музикально-літературну програму. Цього року Україна вперше відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Нам довелося покинути свою родину, скажімо так. І вже 2 роки ми тут живемо в місті Южне. Для нас це дуже, дуже актуально. Більше про те, як в Южному пройшов День пам'яті та перемоги над нацизмом у програмі «Об'єктив». Коло на честь ЗСУ. Новий вид змагань відбувся в Южному вперше. 7 травня на шкільному стадіоні зібралися команди, аби провести символічний захід. Він має назву «Забіг до відзначення 10-річчя започаткування цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України». Мета цього заходу – це налагодження ось цих от відносин між нами цивільними та ось цими воїнами. Я їх називаю нашими янголами, тому що у мене у самої брат, він вже рік займає передові позиції, ми молимося за нього. І я вважаю, що от наше молоде покоління, вони повинні розуміти, що от сьогодні, ще, ну, як ви пам'ятаєте, перед нашим заходом була тривога. Тобто це такі два світи, от ми були, знаєте, як два світи, але слава Богу, нам вдалося провести все тихо, не було тривог. І от не хочеться, але діти мають розуміти, що насправді часи складні, і ми маємо не тільки діти, а й дорослі, ми маємо дякувати тим хлопцям, дівчатам, які знаходяться там і у яких, на жаль, немає можливості навіть там пограти у той футбол, волейбол та інші рухові активності. Участь у змаганнях взяли секції Центру «Спорт для всіх» та ДЮСШ. Після церемонії відкриття всі присутні взяли участь у руханці. Потім розійшлися по різних локаціях. Деякі секції провели відкриті тренування. Волейболістки та волейболісти організували між собою ігри в міксованих командах. Наймолодші учасники й учасниці позмагалися в естафетах.
Мені сподобалося перетягування канату і як ми грали в морозиво, де треба було передавати м'ячики і потім кидати другим, і вони ставали в друге коло. Ми робили рухунку, і вона була дуже весела. Я брала участь у змаганнях з канату. Я коли тягнула, я гадала, що я перетягнула, там такі сильні наші були. Які тобі естафета сподобалася найбільше? З як рожком морозова. Ну, так бігаєш з м'ячиком. А що там потрібно було робити? Ну, біжиш з конусом, в конусі м'ячик біжиш, треба біжати і передати м'ячик. Всі учасники і учасниці стафет отримали грамоти, а команда-переможниця з волейболу – кубок. Такі заходи для таких дітей – це як ковток свіжого повітря. Сьогодні ми обмежені в проведенні таких заходів, багато переноситься, відміняється. Вже погода сама каже, що треба вже трошки волі, свободи дати тілу. Вони задоволені, що вони просто взяли участь у цьому заході. Вони поспілкувались, позмагались і все в них добре. Спортивний захід на честь 10-річчя започаткування цивільно-військового співробітництва у ЗСУ відбувся вперше не тільки в Южному. В центрі «Спорт для всіх» сподіваються, що змагання стануть традиційними. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі «ТВМІГ Южне». Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Великодні дзвони в Палаці культури. Святковий концерт відбувся 6 травня у паркетній залі. Українські народні та патріотичні пісні прозвучали у виконанні творчих колективів Палацу культури. Виступив на сцені з релігійними композиціями хор духовного співу «Благовість». Третій рік зустрічаємо Великдень під час повномасштабної війни з вірою у перемогу України над російським ворогом. На Великдень хочеться якийсь такий радісний, святковий піднесення, бо це перемога світла над темрявою. Ми завжди стараємося запросити наш хор духовного співу «Благовість», бо в Южному тільки вони виконують такий репертуар. От, ну і прикрасити вже нашим з Палацу культури колективами, вони більш там естрадні, менш духовні, але все одно, я думаю, що загальний настрій такий піднесений і радісний, і весняний у всіх був. Представили глядачам свої творчі номери южненські хореографічні колективи. Охочих відвідати великодні концерти виявилося більше, ніж було стільців в залі. Я просто прийшла на великодній концерт подивитися, відволіктись від теперішнього часу. Отримала дуже велике задоволення. Мені дуже все сподобалось, як діти танцювали, як піли, де колись. Навіть хотілося розплакатись, бо було дуже-дуже гарно. Як вам репертуар? Да, дуже хороший. Діти дуже хорошо пили, так я після квітня аж розплакалась немножко. Концерт пройшов дуже гарно, тому що зараз потрібно людям оце свято, якесь відчуття свято, тому що такі складні часи, тим паче війна йде, і людям цього дуже не вистачає. Такого якогось душевного тепла, заботи, ну, взагалі мені дуже сподобався концерт. Великодній концерт в Палаці культури тривав понад годину. Наступний захід, який планують провести в ПК «Дружба» – свято до Дня матері.